Фермер Анатолій Мішов проживає у селі Антонівці Хмельницького району, займається козівництвом сам. Зараз доглядає 17 козенят, одного цапа та 40 дійних кіз. Розповідає, має 18 гектарів землі для свого господарства. 6,5, додає Анатолій Мішов, його власна. Решту землі орендує. Я пішов з роботи, вирішив зайнятися виключно популяризацією і займатися виключно екологічним, органічним, пермакультурою. Я вважаю, що 40 кізочок – це достатня кількість для того, щоб мені можна було щось. Я міг і себе забезпечити, і кіз забезпечити. Анатолій Мішов прокидається о 6-й ранку. Навесні тричі на день доїть кіз, восени – двічі. Використовує для доїння такий апарат. Його чоловік змайстрував сам. Так от 4 кізочки доїть, переставляє і так далі. І так далі. Потім вони виходять через вон там слідуючу клітку, заходять в слідуючу клітку. І слідуюча партія заходить так само, 11 кізочок стає. Так він може видоїти по 4 кози одразу. Зазначає, потім додоює вручну. Весь процес займає годину 15 хвилин. На осінь зараз така пора, що вони фактично вже запускаються. Зараз в мене є порядка 30 літрів в день. Вже мало. Молока вже мало. Літом 80 літрів, 90 було. Зібране молоко Анатолій Мішов переробляє на сир. 12 літрів молока, розповідає фермер, потрібно на таку головку сиру. Його готував при температурі 45 градусів. Коли робиться сир, це не від часу, це від дозрівання зерна. Це я просто, коли його вимішую, я ловлю момент дозрівшого зерна. Готовий сир Анатолій пресує під саморобним пресом. Та головка сиру, вона зараз піде на посолку. Цей сирок буде 12 годин лежати в розсолі, потім через 12 годин він буде на підсушку, потім через на перевертання, потім вже піде на стелажі на дозрівання, і він буде дозрівати до 2 місяців. На таких стелажах дозріває сир. У спеціальному приміщенні температура повітря має бути від 12 до 14 градусів тепла, каже фермер. Тут є 12 видів сиру, деякі дозрівають вже 2 роки. Бачите, всі сири, вони обростають плісінню. Це нормальне явище, це нормальні благородні плісінні. Але треба контролювати їх рост, тому що в залежності від того, як обростають плісені, такий вид сирий буде. 4 таких сонячних батареї забезпечують господарство електропостачанням, каже Анатолій Мішов. Загін, де стоять кози, обведений електропастухом. Влітку для роботи, додає фермер, потрібні ще люди. Розповідає про розвиток своєї діяльності. Коли я міг би розвиватися так, як я можу розвиватися, як дозволяють ринкові умови. Я би це, звичайно, би я розвивався набагато краще, не я один. Різних отаких от виробництв, котрі вимагають дозвіл на виробництво. Тому що це окремий документ, це продукти харчування. Але воно повинно бути нормоване і врегульоване. В майбутньому, розповідає Анатолій Мішов, планує займатися ягідництвом та вирощувати суницю. Вікторія Мельник, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина.